Восьма персональна виставка художниці Юлії Єгорової-Рогової під назвою «Весняний настрій» насичена яскравими кольорами, адже присвячена весняній порі року. На думку жінки, експозиція допоможе розбудити містян та подарувати приємні емоції. Прокинутися від зими, від тої сплячки нашої зимньої, відчути себе більш жвавими, весняними. Для цього ця назва, і в першу чергу для мене, кожна людина, в принципі, для себе. Це все, що вона робить для себе, в першу чергу. Художниця представила 12 живописних робіт і керамічні вироби. Адже професійно займається ще й гончарством. Каже, намагалася поєднати кераміку і живопис, щоб зробити проект у весняному стилі. Є тут роботи старі. Є одна робота 10-го року, але я відчула, що вона дуже класно компонується з іншими роботами, які дуже свіжі і не були ще на жодній виставці. Так само кераміка є та, що ще не бачив жоден глядач. Жінка каже, що малювати квіти приносить їй задоволення, а от весняну пору року любить за нові відчуття та чудовий настрій. За несподіванки, за людей, які посміхаються, тому що люди стають щасливіші, і від того всім стає краще. На думку художниці, весна – це щастя. Своєю весною жінка радо ділиться з усіма відвідувачами виставки. Експозиція в одному з арт-салонів Ужгорода триватиме до 6 березня.